судя по всему, запасов хорошей пресной воды в Крыму собственных достаточно. Просто этим и в советское время, а тем более во время, когда Крым входил в состав Украины, не занимались. Сейчас эти работы ведутся широко. Одно из направлений было опреснение, но думаю, что это будет не... так точечно только можно сделать, потому что опреснение – это достаточно дорогое удовольствие. Есть еще для Крыма может быть одна новация. Вот специалисты говорят о том, что в прилегающих к Крыму акватории Азовского моря, под Азовским морем, могут быть очень большие запасы пресной воды хорошие. Вот все это в совокупности дает мне основание сказать, что проблему мы решим. Ну вот, как вы думаете, стоит ли верить Путину, учитывая, что очень часто как раз нужно иметь в виду обратное, когда он говорит о чем-то? Ну, я щиро здивований був такою заявою, думаю, як і більшість кримчан, які це слухали, і розуміють вони, я думаю, також, що окупаційна влада зобов'язана забезпечити, але не може, тому лідер окупаційної влади, тобто Росії лідер, він мусить шукати якісь, я не знаю, відмовки, якісь ідеї, гіпотези висовувати. Ну, насправді, Путін дуже часто в своїх виступах, в своїх конотаціях, в своїх аналізах він користується, ну скажімо так, інформацією з дужком. Тобто вона насправді існує, ця інформація, але вона трошечки не такої, якою він її подає. Бо так на Арбатській стрілці, під Арбатською стрілкою є поклади несоленої води, тобто не морської води, скажімо так. Але використовувати цю воду для пиття, тобто хороша питна вода. Це так питна вода, якій можна зварити чай, правда? То тій воді, яка є під Азовським морем, зварити чай не можна. Тобто це лікувальні води, це води з деякими домішками, це все те, що в Трускавецькій чи Моршинській воді що-небудь варити. Тобто інформація існує, але вона ніяким чином не відповідає тому запитанню, яке було задано журналістам щодо води. Чи коли з'явиться вода в країні, чи яким чином, де її взяти, бо опріснення не працює, а новий водопровід туди провести. Ну, ясно, що неможливо. Тому ця взагалі прес-конференція, вона відбулася трошки в такому поношеному форматі. Відчувалася втома і організаторів, і втома всього російської еліти, яка причетна була до формування цієї прес-конференції, та підготовки подій. Я розумію, що наприклад, коронавірус на всіх вплинув до певної міри і дотриманих санітарних правил, тим не менше. Ну, дивіться, ситуація з Навальним, тобто його розслідування, і чомусь випадково не трапився жоден журналіст, наприклад, CNN на конференції добув подій. А журналіст з BBC, який задав питання, ну, скажімо, трошки гостріше, ніж ці решта, він не облизував і не цілував Путіна, просто звичайно журналістське питання. Ну, скажімо, отримав атаку з боку абсолютно немотивовано і, як на мене, дещо більш історично, ніж очікувано і сам журналіст, який задавав це питання з боку Путіна. Тому треба розуміти, що ситуація в Росії зараз практично діаметрально в дуже багатьох випадках протилежна від тої, яку було подано на прес-конференції сьогодні Путіним.